стало повсякденним словом. Вже багато хто розуміє, що таке ментальне здоров'я. Вона дійсно підняла це на топову тему. Воно стало модним, воно стало прогресивним. Дуже багато різних візійних матеріалів розроблено в державі, які допомагають чітко зрозуміти, що це ментальне здоров'я. Це про все, починаючи від нашої продуктивності, закінчуючи нашим звичайним побутом вдома і спілкування з нашими родинами. Звичайно, коли відкриваються такі простори, які сучасні, які знаходяться всередині організму міста, в плані вони знаходяться прямо, я б скажу, в центрі міста, то це, звичайно, перше, приваблять мінімум точно зайти, точно зрозуміти, що це за простір, що там роблять, і як мінімум поцікавитися цим. І це вже також є певний такий дружній формат популяризації цієї теми.